Мене пов'язує з Кримом не тільки моя боротьба, про яку я казала, але й сотні моїх родичів, які сьогодні живуть в Криму. І щодня я отримую різну інформацію по тому, як себе відчувають громадяни України в умовах окупації. Мені здається, що дуже важливо українському суспільству розуміти, що сьогодні відбувається опір, що сьогодні сотні громадян, навіть десятки тисяч громадян України в Криму не згодні за російською дійсністю і так, як можуть, виборюють своє право жити у вільному Криму. І тим людям, які виборюють це право, я хочу побажати сил і витримки. А також звернутись від імені Міністерства закордонних справ і запевнити, і пообіцяти, що ми зробимо все можливе, аби про ту ситуацію, справжню ситуацію, яку приховує Russia Today, російський окупант, російські чиновники, і не тільки про ту дійсність, яку злочинець намагається приховати, бо завжди злочинець хоче приховати свій злочин. Чому цю дійсність будемо доносити різними формами і зробимо все можливе для того, щоб підтримати вас, громадян України в Криму.